сучасної музики, я б хотів, я не знаю, як це правильно сказати, визначити, відзначити, зазначити чи щось. Це все дуже добре, що ми з вами робимо. Насправді дуже добре. Але сучасна музична культура, сучасна музика взагалі, вона не поділяється, як колись було, ось жанри церковної музики, ось жанри театральної музики, ось жанри там для домашнього музикування. Зараз музика поділяється на два величезні шари. Музика контактна і музика дистанційна. Так ось. Дуже важливо, що між цією музикою існує, між цими двома шарами, існують якісь переходи. Запис, зрозуміло, що запис не відтворює атмосферу. Те, що у нас тут між вами відбувається, як це там називають, хімія, енергія чи щось там таке, хай воно буде. Щось відбувається і добре. Але все ж таки, дуже важливо, щоб люди, які там поруч або далеко, розуміли, що у нас тут все ж таки щось відбувається, що ми живемо. І я хотів би в цьому зв'язку подякувати Васі Щепакіну, який у нас тут, ну це справжній літопис того, що в нашому місті відбувається. Далеко не все. Далеко не все. Ну, слухай, скільки ти робиш, не робить ніхто. Так, скажімо чесно. Ладно. Так? Ладно. Я розумію, що це його науковий інтерес, це його профіль, але не тільки. Правда? Ось. Тож, дякую. А тепер Саті. Ну, давайте одну гносьєну справжню, а потім ще одну, яка насправді не гносьєна, це п'єса, яку знайшли в архівах Саті, і вирішили, що вона просто схожа на гносьєну. Ну, а як це кажуть, якщо щось плаває, крякає та схоже на утку, так це, мабуть, утка. Так? Ну ось, якщо щось дуже схоже на гносьєну, то це, мабуть, гносьєна, він просто не встиг так назвати. Отже, перша гносьєна і так звана четверта гносьєна. Thank you.
спробував, я хоча й не член, але все ж таки, ну, диплом композитора в мене є. Тобто я не просто так погуляти вийшов, а, так би мовити, маю право. Ну, право чи не право, це справа така. А, насправді була така історія, коли я ще вчився в музичній школі. У мене була там дуже така ексцентрична вчителька з, як це називали, сольфеджіо там з літератури, яка вважала, що я неодмінно маю вчитись на композитора, на теоретика, ну, це б їй щось принесло. І ось вона мене на свою голову відвела до Дмитра Львовича Клебанова. Ну, це, для тих, хто знає, це насправді видатна фігура. Це не просто тоді був завідувач кафедри композиції. Це один з найвідоміших українських композиторів тієї генерації. Це перший композитор, який написав твір, присвячений Бабиному Яру. Ну, і Дробицькому теж, мабуть. Він за це отримав по шапці по повній програмі і сидів там дуже тихо потім. Ну, причому це був професіонал, ну, з таких, яких мало побачиш. Ось і привели мене до Дмитра Львовича. Він послухав все, що я там насочиняв на той час і спитав: скажіть, будь ласка, а на якому інструменті ви граєте? Ну, на я. Так от, послухайте мої поради. Ідіть вчитися грати на роялі. Бо композиція – це як, вибачте, січовий міхур. Воно коли вже почалось, коли воно наповнюється, ти нікуди не дінешся. А ось якщо ти не будеш вміти грати це все, то ти нікому не потрібний. Це, мабуть, одна з найкращих порад, які мені давали. Так ось я не знаю, що там з січовим міхуром, але ви ж розумієте, що у нас відбувається ночами, так? Не треба розповідати. І кожен ж з цим порається хто як може. Я певний час там намагався чесно спати, там, ну, спати, не спати, щось воно там, що можеш. Ось. Потім я вирішив, ну, добре, я не буду вам спати, буду я сидіти, як ви хочете. Так, і буду щось там вигадувати. І що мені дуже допомагало, це якась музика, яка там крутиться собі і крутиться. А потім вона якось, ну, і треба ж, мабуть, записати, що ж не пропадати. І ось так у мене з'являються п'єски. Ну, я ще там інші п'єси більше написав, я їх тут грав, хтось тут чув. Вони і в записі, якщо я не помиляюсь, є. Ну, принаймні, варіації точно є. Ось. А ці п'єски, ну, я їх називаю там, ну, сни, dreams. Є ще чудовий композитор Макс Ріхтер, у кого теж є dreams. Але у нього там кожна dream, вона там, ну, справжня dream, там на родину, щось таке приблизно. Ну, такі, солідні. Тобто можна і насправді подрімати. У мене коротше, але, ну, ось. Я вам зіграю дві. Одна, це якраз минулого року, я її написав приблизно тоді, коли починав тут грати. А іншу, ну, ось, нещодавно написав. Коли у нас не було обстрілів, буває ж таке, що у нас не обстрілюють, так? Але, ну, як це кажуть, там, як це кажуть, як не проносто золотуха, але вимикають же ж електрику. Ось, і ще ж треба робити, бо там ні комп'ютери, ні... Ну, ось, і ось щось там починається. Ось, так ось дві п'єси, дві dreams. Я не знаю, чому мої колеги там і друзі з інших міст очікують, що це неодмінно мають бути якісь трагедії. Трагедії нам вистачає. Так? Давайте краще додавати те, чого нам... Ну, чому олені їдять сіль? Так? Тому що, не тому, що вона смачна, а тому, що її треба. Ну ось, dreams.
Дякую.